Законопроект про ветеранське підприємництво мають розглянути в парламенті вже найближчим часом. Днями Комітет з питань соцполітики та захисту прав ветеранів рекомендував включити його до порядку денного сесії. Законопроект спрямований на створення сприятливих умов для ветеранського підприємства, підвищення його конкурентоспроможності, вирішення проблем реінтеграції ветеранів війни в цивільне життя. Про необхідність якнайшвидшого створення можливостей для розвитку ветеранського підприємництва в Україні говорять і результати дослідження Українського ветеранського фонду Мінветеранів. За їхніми даними, майже 63% військовослужбовців хотіли б після демобілізації зайнятися підприємництвом. Приблизно 11% зазначають, що вже мають власну справу. Близько половини опитаних ветеранів, які на даний момент не несуть службу, також мають бажання розвивати власну справу. І про суть цього документу ми розпитаємо Михайла Цимбалюка, першого заступника голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вітаємо вас, пане Михайло. Отже, розкажіть нам, будь ласка, деталі цього законопроекту, ну і головне, хто може претендувати на підтримку держави у цьому питанні? Насправді, якщо говорити на загал, то це дуже потрібний, але дещо вже запізнілий документ. Ми очікували, що Кабмін запропонує своє бачення, але вирішили об'єднати зусилля. Цим документом насамперед передбачено, це рамковий закон, чи проєкт закону, я впевнений, що він буде ухвалений в Верховній Раді, передбачено створення державою умов для розвитку підприємництва ветеранів і Збройних сил України і інших військових формувань. До речі, центри працевлаштування, або як в народі кажуть, центри зайнятості, вже роблять деякі кроки щодо стимулювання і надання грантів для створення підприємництва ветеранам або членам їхніх родин. А цим законом ми хочемо створити умови, щоб органи державної влади на центральному рівні, місцевого самоврядування створювали реальні умови для того, щоб людина, яка вже демобілізована або в майбутньому буде демобілізована, або члени їхніх родин могли створювати малий, середній бізнес і отримували від держави підтримку всіляку щодо створення умов, дозвільних документів і інших, виділення землі, якщо це потрібно, приміщень. А держава має видавати безповоротну грошову допомогу в залежності від бізнес-плану, який буде представлений представникам влади. Більше того, мова йде про створення бізнесу ветеранськими організаціями, не тільки окремими фізичними особами. Тобто ветерани вже організовуються в спілки, громадські організації, і за цим законопроектом він, цей бізнес може бути створений і саме представниками цих організацій. До залучення розробки цього законопроекту було долучено велику кількість стейкхолдерів, і від ветеранських організацій, від органів центральної влади, Міністерства у справах ветеранів, Міністерства економіки і інших. Було висловлено на засіданні комітету ряд конкретних пропозицій, і однозначно їх потрібно буде враховувати, щоб до другого читання це вже був збалансований документ, який, як на мене, дасть поштовх створення інших підзаконних нормативних актів щодо розвитку ветеранського підприємства. Пане Михайло, а які вимоги будуть до того, хто хоче податися якраз на таку допомогу, на такі гранти? Ну, насамперед, це статус. Ми говоримо про те, що під дію цього закону, у разі його ухвалення, будуть підлягати ті люди, які мають статус учасника бойових дій або членів їхніх родин. Оце основна поки що вимога. І також до другого читання ми плануємо допрацювати, щоб під дію цього закону потрапляли ті громадські організації, фізичні особи, які працюють в сфері захисту прав ветеранів або допомагають фронту вже на сьогоднішній день. Тобто закон рамковий, але він має бути обширний. До речі, ми вивчали досвід Сполучених Штатів. Там саме подібні підприємства
ветеранські, вони створюють майже 5% ВВП Сполучених Штатів. Тобто ми маємо достатній світовий досвід і повинні його прилаштувати до наших українських реалій і дати можливість людям, які ціною свого здоров'я захищали і захищають нашу державу, щоб, а вони, до речі, хочуть самі бути і надалі корисні суспільству, але вже у цивільному житті. І не чекати допомоги великої від держави, а самі створювати додану вартість. Це дуже, я ще раз підкреслюю, як на мене, важлива річ. Головне, щоб до другого читання його допрацювати з урахуванням всіх пропозицій і центральних органів виконавчої влади. Ми до такої роботи долучаємо, і я, користуючись нагодою, запрошую представників ветеранських організацій на місця долучатись, давати свої пропозиції, щоб насправді цей закон став поштовхом до розвитку підприємств за тих осіб, які сьогодні демобілізовані, або членів родин тих військовослужбовців, які сьогодні захищають нашу державу. А державні видатки, які якісь передбачені? Ну, очевидно, це ж потрібно буде фінансувати з певних фондів. Скільки потрібно? Але, пане Михайле, у вас менше 1,5 хвилини на відповідь. Ну, насправді ми сьогодні вивчаємо, скільки потрібно буде коштів. Але ще раз підкреслюю, що сьогодні держава вже стимулює шляхом надання окремих грантів на, через центри зайнятості для створення шляхом захисту певних бізнес-планів. Ми в результаті допрацювання до другого читання будемо мати орієнтовні цифри і вже в бюджеті на наступний рік будемо закладати такі кошти для підтримки ветеранського бізнесу. Зараз, тобто, ймовірно, ця програма запрацює вже в 25-му? Ну, однозначно, але ми хочемо, щоб цього року підготувати, крім закону, всі підзаконні акти, щоб насправді вже можна було з вересня місяця закладати кошти в проект бюджету наступного року. І з 1 вересня, щоб на повну потужність, він вже запрацював в стадії реалізації. А підготовчий етап буде ще цього року. Так, враховуючи якраз бюджетний процес на початку осені, то, ймовірно, така логіка подій передбачена. Ви нам її пояснили і будемо сподіватися, що такою вона і буде на практиці. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, долучався до нашого ефіру.